Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка далі розкаже. Ще один загиблий в зоні операції об'єднаних сил. На Донбасі загинув український військовослужбовець. В нього влучила граната, яку скинув безпілотник. Це сталося поблизу Майорського на Донеччині. На ранок 13 квітня бойовики тричі порушили режим тиші. Вони вели вогонь по українських позиціях з мінометів 82-го калібру і двічі перетнули лінію розмежування безпілотниками. Військові кажуть, напередодні чергового засідання тристоронньої контактної групи окупанти збільшили обстріли по всій лінії розмежування із озброєнням, забороненого мінськими домовленостями. При цьому інтенсивність фейкових повідомлень у інформаційному просторі на тимчасово окупованих територіях та в Росії значно зросла. Так, неподалік населеного пункту Південне противник відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру. В районі населеного пункту Майорське БПЛА противника, перетнувши лінію розмежування, здійснили скидання гранат на позиції наших підрозділів, внаслідок чого один військовослужбовець отримав поранення несумісне з життям. Ще два військовослужбовці зі складу об'єднаних сил отримали поранення. Воїнам оперативно надано медичну допомогу та доправлено до лікувального закладу. Плюс 706 у стількох мешканців Дніпропетровщини підтвердили коронавірус минулої доби. Понад половина інфікованих у Дніпрі – 367 людей. А от в Україні за останні 24 години зафіксували понад 11,5 тисяч випадків корони. Найбільш уражені території – Київ, Харківська та Львівська області. Україна вийшла на пік третьої хвилі COVID-19, відзначив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Ситуація в Україні почала стабілізуватись, зокрема, з госпіталізаціями. Минулого тижня на лікарняні ліжка поклали на 2 тисячі пацієнтів менше, ніж позаминулого, а від сьогодні в країні стартує вакцинація українців препаратом CoronaVac. Україна вже отримала 215 тисяч доз препарату. Ним щепитимуть насамперед поліціянтів, людей з інвалідністю, соцпрацівників, олімпійців, паралімпійців і освітян, які проводитимуть ЗНО. Всього було законтрактовано нами 1,9 мільйонів доз. І решта, 1,7 мільйона доз, які залишилися по цьому контракту, будуть поставлені найближчим часом. Коли я кажу найближчим часом, ми розраховуємо на цю поставку протягом квітня-травня цього року. CoronaVac є розробкою відомої в світі компанії Sinovac Biotech. Це компанія, яка виготовляє сотні мільйонів доз вакцини і експортує свою продукцію в 35 країн світу. 8 тисяч для підприємців. Президент України підписав закон про компенсаційні виплати на час карантину. Отримати їх зможе бізнес, який припинив роботу через обмеження червоної зони. Юристи кажуть, подати заявку на отримання допомоги треба протягом 30 днів після посилення карантину. Зазначивши вид економічної діяльності, на виплати можуть розраховувати представники ресторанного бізнесу, закладів громадського харчування та ті, хто сплатив єдиний соціальний внесок не менш ніж за 6 місяців. Втім, підприємці зауважують, новина гарна, але сума все одно замала для сплати оренди та податків, які так і не скасували. Якщо ваш регіон знаходиться у червоній зоні за рішенням Кабміну, це перше. Друге, ваш вид економічної діяльності або вид економічної діяльності підприємства, де ви працюєте, підпадає під перелік, який встановив Кабмін, яким заборонено працювати під час червоної зони, та відповідно цей перелік для отримання допомоги. Якщо у вас немає боргів за сплати єдиного соціального внеску за минулий рік, або якщо роботодавець за вас має сплачувати єдиний соціальний внесок у відповідному кварталі. Ну, слава Богу, нам дали можливість працювати. І це не так, як в Запорожжі. В Запорожжі оранжева зона, а вони закрили бізнес. И в итоге бизнес не получает, вот вы правильно сказали, так как они фактически не находились в красной зоне, они не получают свои 8 тысяч гривен.
Комфорт та зручність для медиків і пацієнтів. У двох лікарнях Кам'янського номер 9 та швидкої допомоги облаштовують сучасні приймальні відділення. Ремонт за останнім словом техніки. До медзакладів вже завозять сучасне обладнання. Після оновлення пацієнти зможуть не лише пройти необхідні діагностичні обстеження, але й у разі потреби отримати екстрену медичну допомогу. Як триває осучаснення – далі в сюжеті. У міській лікарні номер 9 Кам'янського реконструкція у розпалі. На першому поверсі облаштовують кабінети комп'ютерної томографії, ангіографічний, консультаційний та маленьку операційну для термінових випадків. Лікарі кажуть, медзаклад не бачив капітального ремонту майже 70 років. Тому з нетерпінням чекають відкриття оновленого приймального відділення. Буде функціонувати новий цифровий рентген-апарат, МРТ-апарат і ангіограф. Будуть кабінети узких спеціалістів. Це нам дасть можливість швидко, якісно і в великих об'ємах оказати медичну допомогу хворим. Щоб пацієнтам було комфортно і затишно, будівельники використовують ізолюючі матеріали. Це спеціальні лінолеум та стеля, що поглинають зайвий шум. Ремонтники кажуть, внутрішнє оздоблення 9-ї лікарні на фініші. Попереду фасадні роботи. Повністю все убрали старі стіни, старі перестінки, напольне покриття, потолок убрали і зробили все нове. На даному етапі у нас вже діагностичний блок готов десь на 95% повністю. Чекаємо тільки, щоб лінолеум постелити. Приймальне відділення продовжує працювати, тому реконструюють приміщення частинами. Завершити оновлення 9-ї лікарні планують до кінця серпня. Робота кипить і в Кам'янській лікарні швидкої допомоги. У медзакладі кажуть, капремонту не бачили півстоліття. Натомість зараз обслуговують не лише кам'янчан, але й мешканці Верхньодніпровського, Криничанського районів та Вільногірська. За рік по меддопомогу звертаються до 20 тисяч пацієнтів. І умови мають бути відповідними. Появиться комп'ютерний томограф, в відділенні появиться цифровий рентген, в відділенні появиться відеоендоскопічна стойка, в відділенні появиться сучасна операційна. Тут буде оказуватися невідкладна допомога на найвисокому рівні. Два медичні заклади Кам'янського ремонтують державним коштом. Загалом на Дніпропетровщині за програмою «Велике будівництво» сучасні 13 приймальних відділень лікарень. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Без грошей у кишені. Фонд соціального страхування України затримує виплати за лікарняними. Причина – темпи росту витрат значно переважають темпи росту внесків страхувальників. Про це прес-служба фонду повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. У повідомленні йдеться, брак фінансування у січні перевищив півмільярда гривень. Без урахування заборгованостей фонду на початок місяця. Натомість через коронавірусну пандемію число лікарняних суттєво збільшилося. Порівняно з лютим 2020 року сума виплат зросла на півмільярда гривень. Порізані колеса автівки і відкрите кримінальне провадження. Так, завершилася для Романа Ворона чергова сесія Підгороднинської міськради. У пошкодження свого майна депутат винить міського голову Андрія Горба. Каже, тому не припав до душі його виступ на сесії і винесені на розгляд питання. Подробиці дивіться далі. Депутат Підгороднинської міськради Роман Ворон на своїй сторінці у Фейсбук написав відкрите звернення до президента, народних депутатів, Кабміну і жителів Підгородного. У ньому звинувачує міського голову Андрія Горба в бездіяльності та погрозах на його адресу. Депутат розповідає, намагався винести на сесію питання про збільшення зарплати соцпрацівникам, вихователям, вчителям та виділення землі атовцям. Однак йому відмовили. Відмова виключно технічна, але виключно ним вигадана. Нібито не надано проєкт рішення. Так, коли сесія міської ради, весь апарат міської ради готує питання для розгляду для сесії, вони для ознайомлення депутатам надають проекти. Але це не є необхідністю для того, щоб винести питання з руки, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, статус депутата. Роман Ворон каже, в Підгороднинській громаді багато нагальних питань, проте мер лише імітує бурхливу роботу і погрожує нелояльним до нього депутатам. Міський голова мені відверто погрожував, і цьому є підтвердження відеозаписи сесії, де він розказував мені, що мені слід їхати взагалі з Підгороднього в Синельниково.
що мене винесуть з сесії, що мене наступного разу взагалі не допустять і таке інше. Коли ж сесія завершилася і він вийшов до свого авто, говорить депутат, побачив, що всі колеса порізані. Він викликав поліцію. За фактом пошкодження майна відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство». А ще поліція вилучила відео з камер відеоспостереження. На ньому видно людину, яка вешталася поблизу його машини. Правоохоронці зараз встановлюють осіб, які могли бути причетні до вказаного злочину, встановлюють свідків та очевидців цієї події. Триває слідство. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років. Ми звернулися по коментар до міського голови Підгородного Андрія Горба, щоб дізнатися його позицію. Однак спілкуватися він відмовився. Яна Стриж, Сергій Язовських, Володимир Туркулець, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами поки прощаюся. Бажаю гарного продовження дня і гарного настрою. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, гарного дня і до зустрічі!